Так, проходить звичайний урок десятикласників у Тернопільській спеціалізованій школі з поглибленим вивченням іноземних мов номер 3. Але його зриває тривожний дзвінок. Виникла загроза підриву вибухонебезпечних речовин поблизу школи. Учні не розбігаються, не кричать, а слухають вчителя. Увага, діти! У нас надзвичайна ситуація. Зберігаємо спокій, відкриваємо двері і слухаємо, які наші дії. Ми зберігаємо спокій. Беремо з вами верхній одяг, шикуємося подвоє і спокійно виходимо на коридор, стаємо біля стіни. Спочатку виходить той ряд, який йде біля стіни, тоді йде середній ряд і ряд від вікна. Прошу спокійно взяти курточку. Діти виходять з класу подвоє та шикуються під стіною. Ту людину, яка стоїть спереду вас, ту людину, яка стоїть позаду вас. Запам'ятайте, будь ласка. Основне – це не панікувати, нікуди не спішити, тому що паніка приводить до того, що просто може затоптати інших людей. Також потрібно слухати, що вимагається, слухати, що потрібно робити. І також бажано не губити своїх товаришів. Тобто, як нам казав класний керівник, потрібно слідкувати за напарником, таким чином, щоб не допустити, щоб хтось відстав чи загубився. Дотримуй спокою, тим більше я як староста повинна ще контролювати, щоб інші дотримували спокою, тому я слухаю, що говорить класний керівник, що говорить нам по оголошенню, тобто яка це ситуація, який зараз випадок, що в нас за надзвичайна ситуація, і тим самим роблять ті дії, які повинні робити учні при евакуації. Потім за чіткими вказівками старших йдуть в укриття. Це у нас такий перехід від основної школи до спортзалу. Так? Цей перехід він не має таких вікон великих, так? Тобто де діти можуть безпечно перебувати під час небезпечної ситуації. Це була навчальна евакуація, яка показала, що у разі справжньої небезпеки у третій школі зможуть захистити всіх учнів. Там розміщені два протирадіаційні укриття, які вміщують 360 осіб. Їх використають для учнів молодших класів. Та підвальні приміщення, де будуть старші учні і працівники школи. Наше завдання сьогодні було насамперед, щоб діти побачили, що такі укриття є в школі, які шляхи виходу в ті укриття, щоб подолали десь вони, можливо, якусь ту стресову ситуацію. Що це, ну, ми повинні бути готові до всього. Сьогодні під час евакуації було евакуйовано 798 осіб, з них 693 учні і 105 дорослих. Це вчителі, педагогічні працівники, технічні працівники, працівники їдальні, буфету і медичні працівники. Нагадаємо, у Тернополі такі тренувальні дії мали відпрацювати всі школи та дитсадки.